Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму про нас. 20 березня, день весняного рівнодення. Сонце сходить точно на сході і заходить точно на заході. А тривалість дня в обох півкулях землі становить 12 годин. У північний день збільшується, в південній зменшується. Це є важлива зміна сезонів. Чотири сакральні енергетично наповнені точки космічного кола, або сварожого кола, як називали наші предки, є основою світобудови, весняне і осіннє рівнодення, літнє і зимове сонцестояння, між якими 90 днів або градусів. Півріччя становить 180 градусів, а разом. 360 градусів. Все сходиться на 9. Від цих законів залежить все життя планети і всі науки, кони небесні, космічні або Божі, кожен їх називає по-своєму, але вони діють скрізь і всюди. І тут напрошується вірш. Є Бог нема, діле мене у тім. Існує світ, і ми як частка в Нім, не ми його створили. Він нам даний, є механізм, то мусить бути механік. Але чи Бог такий, який був, є і буде, а чи такий, якого хочуть люди? Напрошується багато різних питань. Бога ніхто не бачив. Але ми всі відчуваємо його в серці. І кожен по-своєму йде до впізнання оцього великого абсолюту. Тому саме в ці дні святкується різного роду багато свят. Великий день українці святкували не лише за багато сотень років до прийняття християнства, а й до народження самого Христа. Після весняного рівнодення день збільшується тому, і свято називається Великдень, Даш Божий, тобто сонячний, і в цьому святі, як і в інших весняних, переважає магія радості. Приміром, великодній каравай, котрий слов'яни називали бабою або кулечем, калачем, був жертовним посвяченням родючості і плодовитості. Його випікали за принципом аналогії: чим вищий каравай, тим кращий урожай, тим більше приплоду матиме худоба. Сучасна Пасха. Це і є той древній язичницький каравай із дріжджового тіста і ніякого відношення до справжньої пісної єврейської паски він не має. Наш Бог шанувався предками як Бог Сонця, який на зиму ховає живильні промені, а навесні знову посилає їх на землю, чим несе благо саме життя. Він Бог. Добра світла життєвої сили він не тільки зігріває землю, а й стежить за тим, як на ній дотримується порядок. Встановлено, що весняного передвеликодного посту в язичників не було, а от обряди очищення водою мали ритуальне значення, особливо в чистий четвер, коли вшановували покійних предків. Увечері йшли долазні, мовниці, митися, брали з собою їжу, печену курку, масло, сметану, вареники, мед, помившись і пом'янувши предків, залишали їм жертву з цієї їжі теплу воду для купелі, а підлогу посипали попелом. На ранок приходили дивитися, які знаки залишилися на попелі. За ними ворожили і довідувалися про свою долю. У понеділок, після Великодня, знову обряди з водою, парубки ходили на світанку по хатах, обливали дівчат, за що дівки обдаровували їх писанками. Цей день називався обливаним понеділком. Збереглося все це і донині. У великодні дні зустрічали і саму богиню весну, розкладали багаття, стрибали через нього, очищувалися, потім приносили жертву воді, пускаючи на річку хлібину. В цей день випускали на волю пташок, яких тримали у клітках, а саме свято мало назву Благовіщення. Городні роботи можна було починати тільки після нього. Тиждень після Великодня присвячувався вшануванню предків, радуниця або тризниця, вшановували обіди на могилках родичів, моління про рід. найарханічнішим обрядом були тризни, кінні змагання на честь померлих. Адже кінь символ життя недарма, його фігурками прикрашали будинки. Він мусив сприйняти воскресінню їхніх душ. Побуджували оклички, закликали душ на землю, пробудження їх від зимового сну. Вважалося, що душі предків. Сприятимуть врожаю і добробуту своїх нащадків. Цікаво, що язичництво перейшло не лише в християнські обряди, а й Архітектуру і мистецтво, приміром, давні магічні знаки, включені в оздоблення храмів, зокрема Софії Київської, цей храм втілює язичницьку ідею Райського саду, яка матеріалізується в стопах, колонах, що символізують. Стовбори дерев, символіка орнаменту Софії, знакові втілення ідеї безкінечності Всесвіту, яка існувала на українській землі задовго ще до християнства. Язичницькі корені української християнської обрядовості, науковці прослідують, до речі, не лише стосовно релігійних свят, сама назва нашого. Православія також запозичена в язичницькій термінології. Першою частиною цього слова є прав, що в язичників мало сакрально магічний зміст. Це одна з трьох сфер буття, найвища божественна сфера. Цей світ богів, які правлять Всесвітом та героїв, що загинули на, за свій народ і відійшли до неба богів. Слово правда колись мало багато значень, закон, звичай, присяга, суд, істина, доказ, справедливість, реальність з правим у язичників пов'язано безліч повір'їв і прикмет, які дожили і до наших днів. Ми й досі, приміром, намагаємося встати з ліжка правою ногою або ж побачити молодий місяць саме з правого боку. Другою частиною терміну православ'я є слово слава. Відомо, що в слов'янській міфології існувала богиня слава, це матір всяких чеснот людських, добродійниця всього людського роду, жінки для богині слави випікали короваї і варили вареники. Слава сполучає небо і землю, літає жар птицею. По обох берегах ріки Раю, молочної дороги, що віддаляє небеса від проявлення світу. До речі, народи індоарійського походження, що поклонялися славі, називали себе славнії. На думку деяких дослідників, слово слов'янин також походить від імені цієї богині. Предки українців вшановували богиню. Ще дві тисячі років тому її днем було 23 квітня, від імені богині слави язичницька богослужба почала називатися славленням. Терміном славослові означає пісня молитва. Ознаки язичницької богослужби проявляли і в священних жертвоприношеннях і в застосуванні. Ладану і кадила в окропленні освяченою водою і в покладенні рук священника на віруючого. Ми надто неуважні до нашого язичництва, надто зневажливо ставимося до його усіх традицій, хоча вони всі майже дійшли до наших днів. Насправді ж, у своєму повсякденному житті ми Поводимося точнісінько, так, як наші предки колись стукаємо об дерево від наврочення, ждемо гостей, коли падає з рук якась річ. Не вітаємося через поріг, навіть хрещення, тобто привертання душі до Ісуса Христа, супроводжується. Обрядовістю, чого вартий лише ритуал з квіткою. Пам'ятаєте, як ви хрестили своїх дітей і всім присутнім дарували лученики квітів і трав, щоб дитина свіла як квітка. Ми досі зберігаємо ці лученики за божницею і кидаємо квітки з них у дитячу купіль або ще один такий звичай, який зберігся до наших днів, якщо взяти обряд постриження дитини, куди потім подіти вистрижене волосся язичники ж колись пускали його за водою або спалювали, або закопували під деревом плодючим. Сповіщаючи предків про появу нової е, людини в роду, ми не дуже далеко відійшли від наших пращурів, робимо те саме, що і вони, не розуміючи, на жаль, сакрального змісту дійства. А в ці дні народилася Олена Киселевська з дому Сімінович, українська письменниця, громадська культурна і політична діячка, видавець. Була редакторкою двотижневика Жіноча доля в Коломиї, сенаторка польського Сейму, написала багато новел, оповідань, етюдів. Творча спадщина зберігається в Національній академії наук України в архівах Києва і Львова. Народилися в селі Фільварки, нині в складі міста Монастириська, де діє музей Олени Киселевської. Павло Думка, український поет, публіцист, громадський діяч, навчався у львівській різьбярській школі, був активним діячем і депутатом до Галицького Сейму. Іван Франко високо оцінив творчість Павла Думки, свої твори друкував в українській пресі, народився в селі Купчинці Козівського району, де встановлено йому погруддя. Ярослав Кулинич, український кінорежисер, закінчив режисерські курси кіномистецтва в Мінсті Мюнхені, університети в Австралії та Нью-Йорку. створив власну кіностудію в США, зняв фільми Життя українців Австралії, Свята Софія, шляхом Кобзаревої слави, Під чужим небом та інші, народився в селі Вага, нині під району. Теофіль Комаринець, український літературознавець, закінчив Львівський університет. Його був викладачем, доктор філологічних наук, професор, народився в селі Передмірка Ланівецького району. Михайло Антків, український хоровий диригент і кандидат мистецтвознавства, брат Богдана Антківа, закінчив Львівську консерваторію, її викладач. Аспірантуру при Київській консерваторії, народився в селі Острів Тернопільського району. Василь Авраменко, український хореограф, танцюрист і дослідник українського народного танцю, грав у театрі Садовського. У Кременці діяла школа національного танцю Авраменка, яка зробила значний внесок у розвиток українського народного мистецтва. В 1929 році на запрошення Олександра Неприцького Грановського, який народився в селі Великі Бережці Кременецького району, виїхав до США, там створив школу українського танцю і жив в час в Європі, а також свої мистецтва, свої твори. Гастролював по Європі, Азії, Америці, народився в селищі міського типу, стеблів на Черкащині, а в Богуславі відкрито пам'ятник Авраменку. Ян II Казимир, ваза, польський король, був кардиналом, брав участь у зборівській битві, підписав зборівський договір, опісля зрікся престолу і втік до Франції, народився в місті Кракові. Євген Безкоровайний, український поет, громадський і культурний діяч закінчив Львівський університет, був редактором газети Ровесник Західна Україна, кореспондент Укртелерадіо, екс-голова спілки письменників України в Тернопільській області. Народився в селі Ворволинці Заліщицького району. Степан Сапеляк. Український поет, учасник національного руху, навчався у Львівському університеті, лауреат державної премії імені Тараса Шевченка, автор багатьох книг, був арештований за націоналістичні ідеї, народився в селі Росохач Чортківського району. Григорій Хомишин, український церковний діяч. Богословську світу здобув у Львові і Відні, доктор теології, ректор Львівської духовної семінарії, єпископ в 1939 роках був арештований радянськими карними органами, помер у в'язниці, беатифікований у 2003 році, народився в селі Гаденківці Гусятинського району. Олег Герман, український поет, композитор, бард, активний громадський і культурний діяч, закінчив Львівський університет, видав багато збірок, народився в селі Чернихів, нині Тернопільська об'єднана громада. Олег Гаврилюк, старший науковий працівник Тернопільського обласного краєзнавчого музею, народився в Борщівському районі. Придивимось до місяця і порадимось з зірками. А наступний тиждень буде проходити на зростаючому місяці, а почнеться з молодого місяця, бо молодик настане у вівторок, 24 березня об 11 годині 28 хвилин. Перші два дні тижня будуть складнуваті всі інші середні. Овен. Цей тиждень повинен пройти у вас у такому стані роздумливому, повинні підвести підсумки зробленого і планувати своє майбутнє у такому ракурсі, яке ви б хотіли бачити. Телець. щоб вам не заважали якісь зайві сторонні докори, ще щось інше, ви можете в десь такій ситуації опинитися, і щоб не було у вас якоїсь такої незрозумілості. Якщо маєте таку можливість, усамітнитися і побути більше з собою і на природі, близнята. Майте оптимістично ставитися до всього того, що проходить зараз. А вас оптимізму не бракує, і старайтеся вселювати його і всім тим, хто поруч з вами. Ви це вмієте зробити досить артистично. РАК. Вам варто знайти спільну мову з партнерами і колегами, якщо навіть виникнуть деякі недорозуміння в спільності, ідей добре, щоб ви пішли на якісь поступки, і ви досягнете запланованого. Жінки, раки народжені зараз повинні бути такими стриманими. І більше чутливішими до всіх тих, хто поруч з вами. Лев для більшості представників цього знаку важливими будуть взаємини. І знайомства ви зможете дуже багато дечого довідатися через різні засоби інформації, з кимось поділитися своєю, і тому в такому дусі старайтеся прожити цей період. Діва, до кінця тижня. У вас можуть виникнути деякі невеличкі проблеми, але вам доведеться навіть і латати деякі дири, і все це буде проходити в якомусь такому деколи навіть незрозумілому стані. Старайтеся не піддаватися ніякій паніці, пильнуйте свого здоров'я. І менше беріть собі до серця якихось так незрозумілих для вас подій. Терези. Бажано не давати приводу для того, щоб хтось міг на вас повпливати негативно. У вас вистачає розуму для того, щоб самому побачити ситуацію, оцінити її і жити по цих принципах, яких ви. Умієте дотримуватися. Скорпіон для більшості представників цього дуже активного знаку, цей час має бути спрямований на якісь такі загальні справи. Якщо маєте можливість виїхати на природу, то бажано побути десь чогось цікавого. Впізнати і просто вміти забезпечити той час позитивно, стрілець у більшості представники знаку будуть в такій знаходитися. Ситуації, де не завжди будете знаходити місце для застосування своїх навиків і знань, але все це є тимчасово. Зараз можна проявити себе через різного роду такі нинішні цивілізовані методи, тому постарайтеся віддати в. В себе повністю тому, чим ви займаєтеся, і що б ви хотіли, щоб від вас почули інші. Козоріг, Свої такі важливі справи намагайтеся вирішувати якось стисло, і, і то в другій половині е, тижня, е, бо е, Якщо будете відчувати деякі негаразди, то старайтеся якось перебути спокійно, без зайвих емоцій. Водолій. Ви маєте можливість теж бути таким, навіть чимось показним у, у різних ситуаціях. Ви у особистості здебільшого. Сильні, правильно розумієте ситуацію, а тому не піддавайтеся ніяким намовам і утримуйтеся від сіляких навіть телефонних контактів з людьми, які вас можуть спонукати на незрозумілі вам ситуації, риби. Зараз той час, коли ви будете так ніби Почувати себе з одного боку сковано, а з другого боку, вам захочеться щось діяти, з кимось спілкуватися і вирішувати справи подальшого. Робіть це так, як вимагає час, і ви не будете відчувати якогось загального такого пригнічення. Умійте розрадити себе в будь-чому і всіх тих. Хто поруч з вами? І на сам кінець 20, го 23 -го березня, великдень, наші предки та й все людство колись святкували час збільшення дня як великого дня, і проходили ці свята досить весело, забавно і цікаво. Якщо ми візьмемо свято Пасхи і Христове Воскресіння, це різні свята, але початком їх все ж таки є Великдень весняне рівнодення. Бо після весняного рівнодення, в перший повний місяць євреї святкують Пасху. А в першу неділю після єврейської Пасхи католики святкують Христове Воскресіння. А православне свято Христового Воскресіння припадає на другу неділю після єврейської Пасхи і католицького Христового Воскресіння. В цьому році єврейська Пасха припадає на 8 квітня, Христове Воскресіння католиків, на 12 квітня, а православне свято. На 19 квітня. Все залежить від космічних законів Руху Сонця, астропорядку і не дарма всі дні в світі відзначають багато народів початок Нового року, коли і наші предки відзначали Новий рік. Бо навіть якщо ми візьмемо таку найвідомішу у світі. Мелодію, пісню, нашу Щедрівку Миколи Леонтовича Щедрик, прилетіла ластівочка, і овечки окотились, і ягнятка народились, а все це відбувається саме в такий час. Вітаю всіх з весняним рівноденням, астрологічним, астрономічним Новим Роком, роком Сонця, язичників і рівновірів з Великоднем, а мусульман з Новим Роком. На святом поезії побачимось.